В Маріуполі вранці невідомі підірвали машину зі співробітником СБУ. Заступник начальника відділу контррозвідки Донецького управління служби полковник Олександр Харабурюш загинув на місці. Вибух кваліфікували як теракт. На місці працює слідчо-оперативна група і вибухотехніка. Правоохоронців перевели на посилений режим служби. Керівництво СБУ вже висловило співчуття родині загиблого. Василь Грицак заявив, що Служба безпеки зробить усе, щоб знайти і покарати вбивць.